Вместе с милицией патрулируют и гражданские формирования. К силовикам присоединились 450 активистов. Они согласились добровольно помочь. Цель – сохранить спокойствие в Одессе. По оценкам самих участников патруля, уровень угрозы терактов все еще остается высоким. Если брать за основу 10-бальную шкалу, то я бы, наверное, сегодня рассуждал о том, что в районе 7-8 баллов угроза террористических акций в Одессе на 2 мая. Именно 2 мая. Вместе с правоохранителями в городе работает объединенный штаб патриотических сил. Они патрулируют Одессу с вечера и до утра. Нам здійснюється патрулювання залізнодорожнього вокзалу міста Одеси спільно з співробітниками міліції для попередження кримінальних правопорушень на вулицях нашого міста. Так само в нас працює розвідувально-аналітичний відділ, який збирає інформацію по можливим елементам, які можуть планувати на сьогоднішній день і найближчий час певні провокації або диверсійну діяльність.